Закарпатські гори своєю красою приваблюють чимало туристів. На жаль, походи в гори можуть бути не тільки цікавими, а й небезпечними. Лише з початку 2023 року рятувальниками гірських пошуково-рятувальних частин вже здійснено 117 виїздів та виходів в гори. Здебільшого нам доводилося шукати людей та надавати їм домедичну допомогу, адже не всі можуть здолати складні умови гір, і інколи люди травмуються. Так, підрозділами ДСНС врятовано 126 осіб, з них 71 людині було надано домедичну допомогу. Пригоди в горах можуть закінчитись викликом рятувальників та пошукових бригад з різних причин. Допомоги, буває, потребують як туристи-новачки, так і досвідчені місцеві жителі, які вже не перший раз в горах. Здебільшого, звісно, це невпевненість у власних силах чи обрання неправильного шляху. Інколи люди намагаються самостійно здолати гірські масиви, на що рятувальники хочуть порадити, що обов'язково треба брати з собою досвідчених екскурсоводів чи то гідів. І у подальшому вони вже вам покажуть безпечний маршрут. Перед початком вилазки потрібно підготувати все необхідне для походу в гори. Також потрібно додержуватись основних правил. Вони стануть вам в пригоді та допоможуть не розгубитись в різних непередбачуваних ситуаціях. Ніколи не можна відхилятися від свого маршруту. Потрібно йти по стежкам, де вже ходили люди. Ніколи не ходити в різні кущі, високу траву, тому що там можуть бути якісь небезпечні тварини злі. Завжди дивитись треба під ноги, куди ви йдете. Якщо ви йдете в перший раз, то краще взяти з собою професійного гіда, який познайомить вас з місцевістю. Обов'язково потрібно взяти на одну людину орієнтовно 1,5 літра води, їсти взяти, брати консерви, сухофрукти. Крім того, варто реєструватися в гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Це послуга є абсолютно безкоштовною, але вона здебільшого спрямована на те, щоб люди дізнались інформацію, вивчили стан маршруту, яким вони планують іти, дізнались, яке спорядження їм варто мати. Додаток присвячений для реєстрації туристичних мандрівок. Також в додатку можна повідомити гірські пошуково-рятувальні підрозділи про загрозу життю чи здоров'ю. Якщо ви загубилися, ви нажимаєте, там є кнопка SOS, ви її маєте 3 рази нажати, там ще ввести свій номер телефону. Є додатки мобільні, якими можна користуватися, це порятунок чи порятунок в горах, вони підтримуються на усіх платформах, чи то Android, чи Apple, і у подальшому, зареєструвавшися в цих додатках, туристи будуть мати можливість надати екстрений сигнал допомоги до рятувальників, які надходять нам на оперативно-диспетчерську службу. І якщо в них виникне якась необхідність, то проконсультуватись з рятувальниками. Якщо ж так склалося, що погода зіпсувалася, ви опинились без зв'язку чи виникла непередбачувана ситуація, головне не хвилюватись та пам'ятати правильний алгоритм дій. Краще спуститися назад вниз з гори, повернутися в безпечне місце, особливо якщо почалася гроза, далі йти не можна. Потрібно знайти укриття якесь. Найкраще це буде якийсь рів, траншей. Найкращу позу це сісти на коліна і спустити голову вниз. Перед походом в гори для початкових рівнів варто обрати нескладний маршрут. Потрібно бути впевненим у стані свого здоров'я, мати необхідне спеціальне спорядження, взяти з собою аптечку.